Для них планшети, інтерактивні дошки та сучасні спортивні майданчики. Ну а тим часом, як інші, мріють просто про звичайну їдальню. На Прикарпатті у Тисманицькому районі одразу 6 шкіл позбавлені такої, здавалося б, елементарної зручності. Чому місцеві чиновники не поспішають розв'язувати цю проблему, дізнавалися наші кореспонденти. У Липівській школі навчаються діти з 3 сусідніх сіл, але власної їдальні навчальний заклад немає. Поки чекали, коли її побудують, тимчасово облаштували для обідів приміщення бібліотеки. Відтоді минуло вже 20 років. Змушені харчувати кілька перерв, тому що бажаючих, крім пільгових категорій, які ми харчуємо за кошти держави, є багато. І за кошти батьків ще учні 5-11 класів харчуються. Кілька оладків, варене яйце і какао – один з варіантів учнівського обіду. Запропонувати повноцінне харчування, кажуть кухарі, не дозволяє ні обладнання, ні розмір приміщення. Хочеться чогось гаряченького поїсти, якогось супчику на голодний живіт, а там такого гаряченького немає. Торік у шкільній їдальні на підлозі залили стяжку. Гроші на це виділила сільрада. Щоб завершити роботи, не вистачає ще близько мільйона. У районному відділі освіти запевняють, з райбюджету цього року можуть виділити щонайбільше 60 тисяч. Для того, щоб зробити, треба мати кошти. Кошти відділу освіти, як такі, свої немає. Липівську їдальню ми подаємо відколи я з 10-го року. У Тисменському районі, крім Липівської школи, власної їдальні не мають ще 5 навчальних закладів. 15 років немає в школі взагалі столови. Взагалі. Кому скажеш, навіть сміються, яка може на ремонті. Ні, взагалі немає столові як такої. Діти реально голодують. А от у школі в селі Слобідка торік звели дитячий та спортивний майданчики. Відремонтували туалети і фасад. Виділили 1 мільйон грошей, тому що в нас роблять спортивний майданчик з штучним покриттям. Так само того року ми на Петра відкривали майданчик дитячий. Це знову ж таки кошти були не відділу освіти і навіть не районного бюджету. Ті самі клубівці фінансуються через державний бюджет. Тим часом у поліції повідомили, що проти начальника райвідділу освіти відкрили кримінальне провадження за розтрату та привласнення бюджетних коштів. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.